Вітаю всіх! Пропонуємо маленьку вправу на розвиток дрібної моторики, також уваги і пам'яті. У нас є такі коктейльні фрукти, не заморожуються, кидаються. Можна брати все, що завгодно, навіть живі фрукти або овочі. Можна навіть не прив'язуватися до нашого правильного способу життя, до правильної їжі, брати машинки, іграшки якісь. Тобто те, що у вас є в декількох екземплярах, щоб можна було повторювати наш ритмічний малюнок наших ігри. Що саме ми маємо на увазі? Наприклад, у нас є виноград, банан і апельсин. І ми договорюємося з дитиною, що, наприклад, апельсин у нас позначає удар кулаком по столу. От оце у нас є апельсин. Щоб дитина краще орієнтувалася спочатку, була в неї пам'ять, ще й зорова додавалася, то от ми отак кладемо і от показуємо, що це ми стучимо кулачком. Банан у нас йде ладонька, долонька, що ми маємо по столу стукати долонькою. І виноград – це плескати у долоні. Ось виноград наш, один плеск. А чому у нас повторюється? Тому що можна повторювати. Наприклад, якщо ми покладемо 2 бананчика, то дитина має 2 рази по столу вдарити долонькою. Якщо у нас 1 виноград, то це 1 плеск. І якщо у нас навіть буде аж 3 апельсини, то ми маємо вдарити по столу 3 рази кулаком. Ці малюнки можна залишити, щоб дитина, якщо себе контролювала спочатку, і потім викладати перед дитиною іменно такий малюнок. Просто наугад. Ось, і він має повторити ритмічний малюнок уже своїми ручками. Тобто у нас іде спочатку банан, значить ми стукаємо по столі. Якщо дитина правша, то це краще робити правою рукою. Потім у нас іде апельсин. Потім у нас іде виноград. І знову іде апельсин. Тепер ми можемо додати, наприклад, 1 апельсин. Ну тут уже, якщо дитина добре орієнтується, вона вже вивчила і співвідносить наші фрукти до своїх дій, то вже можна її ускладнювати, додавати вже на кількість. Тобто у нас 1 банан, 1 йде удар долонькою. 2 апельсини. 1 виноград. І апельсин кулачок. І так надалі. Можна зробити все по 2 рази. Так, ну да. Міняти місцями. І тобто у нас тепер виходить. Все, дякуємо.